Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам продемонструвати результат вирощування моркви у яєчних картонних лотках. На початку цього сезону я показував у своїх відео, як я замочував насіння моркви, як його легко пророщувати, а також як його висіювати у яєчні картонні лотки. Якщо ви це відео не бачили, залишу його у правому верхньому куточку. Потім, коли насіння проросло, я виніс ці лотки на грядку, встановив їх рівними рядками та підсипав ґрунтом і добряче усю грядку полив. І також для того, щоб у кінці сезону порівняти, як краще вирощувати моркву, також на цій грядці я просто насипом посіяв ту ж саму моркву, що й яєчні лотки. І ось настав час вибирати моркву. Ось так вона росте у картонних лотках. Вона виросла досить велика, легко виривається руками, вона дуже рівна, і незважаючи на те, що літо було досить спекотне, морква досягла своїх сортових розмірів, не потріскалась і не зав'яла. А якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, що ваша морква тріскається, це означає, що ви досить часто її поливаєте. А також моркву потрібно обов'язково вибрати, якщо ви бачите, що вона вже досить велика, а незабаром у вас прийдуть дощі. Це також дуже погано для моркви, вона набереться вологи після дощу і потріскається. А також, коли ви її будете вибирати, вона буде дуже грязна. А як ви бачите, в мене чиста морква і досить легко виривається. А ось це росте морква, котру я висаджував просто насипом під плівку. Це той самий сорт, що я вирощував у картонних лотках і вам тільки що демонстрував. Я цю морку не проріджував, щоб ви своїми очима побачили, у чому різниця між вирощуванням у лотках і звичайним способом. Із-за того, що морква була не проріджена, росла дуже щільно, вона, по-перше, виросла дуже мала, по-друге, дуже тонка, а також практично уся крива. І ось зараз давайте порівняємо. Це морква, котра була вирощена просто насипом, а ось це той же сорт, тільки він вирощувався у яєчних картонних лотках. Погодні умови вирощування були однакові, також і ґрунт однаковий, і полив однаковий. Різниця була тільки у способі посіву. Морква в яєчних лотках виросла однакового розміру, товста, велика та рівна. А це завдяки тому, що у неї було досить багато місця для того, щоб рости у глибину та у ширину, що ви зараз і бачите на своїх екранах. Під минулим відео люди питали, а чи зможе насіння моркви прорости через картон? Як ви можете бачити, той картон з яєчних латків, що залишився зверху над ґрунтом, він цілий. Але той, що знаходиться у ґрунтові, він увесь згнив. І морква легко проросла через нього. І я б порекомендував цей спосіб для тих, у кого морква, по-перше, погано сходить, з цим способом цієї проблеми не буде. І також, якщо у вашому ґрунті морква росте дуже мала та тонка. Тому обов'язково подивіться минуле відео і наступного року сійте та вирощуйте моркву тільки цим способом. І результат вас здивує. Кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю великих врожаїв і гарного дня. Зустрінемось у наступному відео.